Всем привет! Вы на канале «Женские будни доярочки». Сегодня, наконец-то, дошла очередь до нашей люцерки. Спасибо сыну, який помогает в цьому году выкашивать ее. Мне намного легче будет. Начали косить. Я зараз набиваю мішки и отвезу несколько мішків домой, дам хозяйству. Потом візьму вила, граблі. Пока син буде викашувати, я буду згрібати, слаживати це все на кучки. Ну і хочемо наняти трактор і це все звести, весь плантар. Тому що мішками буде звозити дуже-дуже мені довго. Так що будемо працювати зараз. Оставайтесь з нами. Приїхала на допомогу мамі і брату. По дому поробила всі діла. Братик молодець. Оце допомагає. А так би ми косили. Брат каже, що я приїхала? Мама каже, погуляти. Зараз будемо згрібати і робити валки. Поки немає дождя, треба це сьогодні вспіти все до обіду. Після обіду опять передають дощ по погоді. Да. Вот такая и природа. Оце вам и море сельское. Думали, ми будемо свій плантар перевозити трактором. Ну, з трактора. Зараз підожди, покажу хоч людям. Ну, не виходить, і тепер ми будемо, як завжди, перевозити на велику в мішках. Моя доця нагрузила 4 мішка і зараз буде катити. А я буду ставати і набивати мішки. Не так багато цієї трави, як дуже погано її перевозити в мішках. Більше часу проходить для того, бросаю, щоб набити ці мішки по 3 травичинки. Трава висока. Так що будемо перевозити. Ого-го. А в нас дожді не прекращаються. Сьогодні теж був дощ в обід чи той перед обідом. На завтра сутковий дощ. О, така в нас жизнь. Класна. Зато ми на природі. А косить тут скільки у мене, блін, якщо ви тільки бачили, яка у нас трава замечательна. Та мені не проблема покосить, я покосю, а от перевозить цю траву дуже тяжело, звісно. Дивись, який горошок, вау, прелість. Трава замечательна, і туди далі, там везде коси. Коси, коси, коси. Перевозить немає чим. Thank you.
ще раз перевозимо все. Я переворачую, мама натаптує. Мокро під низом, під валками. Мокре стоїть. Вчора дождяка був. Цілий день гниє. Валок скидали, думали перевезем. Що не перевезли трактором, братик уїхав, а на трактор я просто не достану для трактора. А нанімати газельку, то нам буде проще купити уже готове сіно в тюках, чим платити за ходок 6 тут буде газельок. І що воно нам обійдеться, то на то і вийде. Тільки з газелькою ми ще й пахати тут будемо. Фух, то в общем отак. Жалко, з трактором не вийшло. Брата визвали на роботу. Ну, а я переворачую, трошки розкидую валок. Ось огнить почало і все. Оце дожді. Оце от таке сіно. Зараз буду переворачувати максимально, скільки сил хвате. Мама натаптує мішки. Ой, коротше. От вам і трудові будні. Побалакати не хочеш? Всім привіт! І ще раз, да? Бо прошле відео ми знімали позавчора, а сьогодні вже вставимо все в місті, щоб воно в одне відео влізло. Тому що вчора у нас дощ да. Всю день стояв, йшов, тобто, ливень. Ой, а сіно скошене гниє лежить. Так що в кого немає роботи, приходьте до нас. Да, ми, кстати, дамо молока безплатно, хто нам поможе, між прочим. Домашнього. Домашнього, да, це не шутка. І молока, і сливок, і сметана, і творог, да, і оладків, і блинчиків нажаримо в дорогу. Погода не дозволяє не висушити його. Там зараз Маріна може покаже. Находить чорне це небо, і опять дощ. Скільки звеземо? Хоч пару мішків. Жалко, звісно, дуже жалко. Ну, що ти зробиш? Така погода у нас в цьому году. Скільки я живу, я ніколи ще такої погоди не бачила, чесно кажучи. Щоб йшов у нас 2 місяці дощ. Як не кажуть, день йде, то через день. І проливний. Так що, що ми будемо робити, не знаю, з цим сіном. Воно просто не сохне. Не дає можливості погода. Ми будемо натаптувати, скільки зможемо, звеземо. Да, діватися нам нема куди. Звісно. А за нас робити ніхто не буде, це ж понятно. Ой, отакі у нас діла. Опять буде дощ. Ой-ой-ой-ой. Отак от. А вам всім удачі і до нових зустрічей.